підбирали кандидата у народні депутати. Таке ж рішення ЦВК. Ми зібралися сьогодні тут для того, щоб висловити наш протест, а також, можна сказати, показати нашу позицію в тому, щоб служби, щоб як і суд, так і Центральна виборча комісія, так само і Генпрокуратура, Служба безпеки України об'єдналися разом, щоб надати всі необхідні докази і щоб суд прийняв необхідне рішення для того, щоб вони не брали участь у виборчих перегонах. Окрім того, що вони, звісно, не проживали тут в Україні, вони є відверто представляють інтереси Росії. І також цей самий блогер українофоб Шарій, він говорив, що взагалі Західна Україна – це не є українці, і що це просто такий мікс поляків і угорців, і що українці не мають такої нації взагалі. Ми якраз тут розповідаємо всім цю історію, чому так відбувалося, які були події, і що до цього призвело, щоб люди також навіть, які тут проходять мимо, які не чули про цю акцію, але також, щоб знали більше, і щоб чи в соцмережах, чи навіть між собою це обговорювали і були проти цього. Слава Україні! Зупинилися, тому що живу в місті Тернополі і вболіваю за його долю, так як і за всю Україну, бо ми є частинка України. А акцію вважаю правильною, тому що вибори, які вибороли молоді люди для себе, їх, я думаю, трошечки починає отверезувати, можна так сказати. Тому що все те, що було, та й залишається, помінялися тільки королі. От і все.